Найбільш відвідувані бюветні комплекси міста перейшли на літній графік роботи. Тепер вони працюватимуть на годину довше – з 8 ранку до 9 вечора. Йдеться про бювети в Прохорівському сквері, на вулицях Іцхака Рабіна, Космонавтів, Кримський, Говорова, сквері Мечникова і на проспекті Небесної Сотні. В Одесі функціонують 15 бюветних комплексів, послугами яких щоденно користуються близько 45 тисяч одеситів.